Вагнерівці залишаються у Бахмуті, втім із передмістя їх уже вивели, замінивши на підрозділи регулярної російської армії. Цю інформацію підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Про те, що відбувається на Сході зараз і які сценарії розвитку подій є надалі, поговоримо із Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона також заявила, що росіяни в районі Бахмута намагаються зупинити просування наших військ на флангах артилерійськими обстрілами, підтягуванням резервів. На вашу думку, чи вдасться їм це, по-перше, якщо звідти і справді вивели вагнерівців із флангів? І, по-друге, чого чекати далі? Стабілізації лінії фронту і послаблення боїв, чи навпаки, може, їх посилення? Ну, важко сказати, вдасться чи ні. Бо насправді ми все хочемо, щоб цим не вдалося. Для цього ведеться і контрнаступальні дії, і для цього ми намагаємося просуватися на флангах, для того, щоб їх звідти вибити і таким чином взяти під вогневий контроль Бахмут. Оскільки ми знаємо, що ми хочемо зайняти ключові висоти довкола Бахмута, сам Бахмут він перебуває в низині, знаходиться таким чином ті російські частини, які зараз знаходяться в Бахмуті, займають більшу частину міста, оскільки ми знаємо, що все ж таки, попри заяву Пригожина, далеко не усю територію Бахмута вдалося взяти під контроль, але тоді ми зможемо контролювати ті квартали, які зараз зайняті росіянами. Вони саме зруйнували ці квартали, і тому, в принципі, зараз їм нема там за що зачепитися, і вони стали жертвами тієї тактики, що вони хотіли її використати проти нас. А чи вдасться їм втримати ці позиції, чи не вдасться, ну, покажуть подальші бої. Ми сподіваємося, що не вдасться. Добре, будемо сподіватися. Про ще один напрямок хотів поговорити. Останнім часом зведення Генштабу згадуються спроби росіян наступати на Куп'янському напрямку, зокрема в районі села Масютівка. В Міноборони зазначають, що росіяни намагаються захопити плацдарм для подальшого просування. Як думаєте, чи є у ворога сили, ресурси для якихось масштабних наступальних дій на Харківщині? Ну, вони намагалися, вони там конструювали війська деякий час тому, якраз для того, щоб наступати в Куп'янська. Це перший напрямок. І другий напрямок з тієї ділянки фронту – це був Лиман. Для чого їм було потрібно? Їм було потрібно там для двох речей. Перше – це повернути ті території, які були, за можливості повернути ті території, які були втрачені під час нашого осіннього контрнаступу минулого року в Харківській області. І друга їхня мета – намагатися створити загрозу з півночі якраз Донецької області. Тобто там ми розуміємо, що географічно отой Ізюмський виступ, який був, це був такий доволі такий зручний шлях для того, щоб наступати далі на Донецьку область. Поки що, якщо казати взагалі, там не вдаваючись в деталі, то лінія фронту там зберігається, в принципі, більш-менш стало. Ті от просування, про які зараз ви кажете, виносять тактичний характер. Ну і фактично навряд чи зараз у росіян є якісь сили для того, щоб там здійснити якийсь рішучий прорив і таким чином просунутися до Куп'янська, а тим паче повернути ті території, які вони втратили. Ну і ще трохи про заяви Пригожина. Він їх останнім часом наробив досить багато. Сказав, що почав виводити свої підрозділи з Бахмута, розкритикував денацифікацію з демілітаризацією, похвалив українську армію, до речі, вкотре накинувся на Шойгу з Герасимовим. Як ви думаєте, це історія більше про розбіжності саме з військових питань, чи все ж таки про боротьбу за владу у Кремлі? Ні, це абсолютно політична історія. Це абсолютно політична історія. Він зараз використовує Міністерство оборони і, зокрема, Шойгу та Герасимова, як людей, які, на його думку, абсолютно підготували російську армію для того, щоб вести такого роду війну, як зараз відбувається на території України. Він зараз використовує ситуацію для протиставлення. Тобто він каже, що от ми вагнерівці, ми так чи інакше завдання виконали, так чи інакше ми там захопили більшу частину Бахмуту, принаймні. Так чи інакше ми були більш успішними, ніж російська армія, яка практично нічого не захопила. І більше того, ми там воювали проти дуже хорошу армію в Збройних силах України, тобто і зробили майже неможливо в таких умовах, виконавши своє завдання. А от російська армія, вона через діяльність Шойгу та Герасимова, от в такому становищі зараз знаходиться. Тобто це абсолютно політична діяльність. І більше того, своїми заявами, про які зараз ви згадуєте,
своїм стилем спілкування, отакий, знаєте, грубий, і з матюками, ми все це чули. І взагалі спілкуванням з журналістами, із аудиторією через телеграм-канали. Пригожин таким чином заробляє собі політичні бали, він собі накопичує прихильників, і так достатньо серйозно він це робить. Тобто він принаймні інформаційну війну проти Міністерства оборони Російської Федерації виграє зараз суху. Ну і оскільки він має політичні амбіції, і зараз він йде якраз по шляху виконання своїх політичних амбіцій, досягнення своїх політичних цілей, нам лише залишається з вами закупити, як кажуть, попкорн і подивитися, чим це все закінчиться. На даному випадку ми вболіваємо за обидві сторони, оскільки ця гризня між Міністерством оборони і Пригожином нам зараз дуже на руку. Ну, ще, до речі, Пригожин сказав, що втратив до 20 тисяч вагнерівців загиблими. Ну, по-перше, чи справді у Вагнері стільки людей, що він може отак от просто брати і класти, по суті, цілі армійські корпуси? Чи це сказано, щоб надати собі більшої значущості? Ну, і, по-друге, ця заява, як стверджує Інститут вивчення війни американський, перекрила в російському інфопросторі ефект від заяв Міноборони про перемогу в Бахмуті, бо всі обговорюють втрати, а не перемогу. Чи, можливо, саме такого ефекту він цим домагався? В тому числі, насправді, от якщо згадати заяву Коношенкова, то, ну, я маю на увазі, це спікер офіційний Міністерства оборони Російської Федерації, то складається враження, що існує реальність, а існує реальність, яку малює Коношенко. От, зокрема, його останні заяви щодо ураження середнього російського корабля «Іван Курса», пам'ятаємо, так? Він там продемонстрував кадри, що наче то були знищені надводні дрони, завдяки яким намагалася уразити цей корабель. А сьогодні з'ясувалося, що ні. Принаймні, один дрон так точно влучив цей середній розвідувальний корабель. І таким чином залишається спитати у Коношенкова, що у нього з обличчям після таких заяв. І це кожного разу. Він там вже три склади української армії знищив. І він там знищив величезну кількість танків, РСЗВ, артилерії і так далі. На цьому фоні заяви Пригожина – це, як кажуть, робити правду матку. І вони таким чином дуже вигідно відрізняються від заяв, офіційних заяв Міністерства оборони Російської Федерації. Таким чином просто-напросто в російському суспільстві більше довіряють Пригожину. І це знову ж таки його досягнення. Зрозуміло. Це теж історія про політичну боротьбу. Ще хотів би спитати у вас про операцію в Білгородській області нещодавно. Вона показала, що росіяни виявилися не готовими захистити власні кордони. Чи не є це свідченням просто елементарного дефіциту живої сили через шалені втрати в Україні? І взагалі, як ми можемо використати оці знання, які ми отримали внаслідок цих подій? Це є свідченням, ви правильно кажете, відсутності живої сили, достатньо необхідності, оскільки ми розуміємо, достатньої кількості, оскільки ми розуміємо, що кордон між воюючими державами повинна з боку Російської Федерації захищати армія. У нас теж захищає армія, але в них, виявляється, армія не захищає. Це проблема кількості, відсутності людей. І проблема, ми бачимо, взагалі, вертикалі влади в Російській Федерації, як такої. Оскільки, якщо ми з вами згадаємо події понеділка, коли відбувся цей прорив Руського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії, то фактично якась реакція з боку офіційної російської влади, там оголошення планів відповідних, контртерористичної операції, таке інше, вона відбувалася лише другу половину доби. Тобто вночі фактично вони зайшли, минуло півдня, і лише в другій половині доби по обіді вони почали щось якось там куперсатися. Це каже абсолютно про неготовність росіян до ведення якихось бойових дій на власній території, до кризових явищ на власній території. І, безумовно, це може скористатися, якщо масштабувати цю діяльність і здійснювати подібні прориви в кількох місцях одночасно, ну, робити їх якнайбільше для того, щоб повністю підвісити вертикаль російської влади, змусити їх перекидати війська на ці ділянки, таким чином оголити фронт для того, щоб ЗСУ могли контрнаступати. Пане Денисе, я вам дякую за цей аналіз подій на фронті. Нагадаю, це був Денис Попович, військовий оглядач.